24 вересня парафія Архангела Михаїла, що у Львові на Сихові, відзначила свій храмовий праздник. За біблійною традицією, Архангел Михаїл очолює ангельське військо і його боротьбу проти злих духів. В українській традиції – покровителем України. Як я сказав вже на початку, стоїмо перед вівтарем Ісуса разом з ангелами, особливо з архангелами, з Михаїлом. Вони тут є, і вони не просто є, але вони мають якісь завдання, місію до виконання. Тому що ангел, ім'я ангел, це є просто завдання, місія, функція. Якось так треба би було це пояснити. Ангел – це посланий, посланець від Господа. І це є дух. Ангел – це дух. Дух, якого Господь посилає з якимсь особливим завданням. Він має якісь завдання. Господь доручив йому, звелів щось зробити, виконати. П'єжте і їдьте з того всього. Урочиста свята меса завершилася адорацією присвятих дарів, а також молебнем за заступництвом Архангела Михаїла про перемогу і мир для України.